У цьому предметі заперта енергія, якої достатньо, щоб спопелити ціле місто. Ви звикли думати, що вона тверда і мирна. Але всередині вирує квантове пекло, яке почалося мільярди років тому в серці вмираючої зірки. Настав час зазирнути в безодню. Ви бачите її щодня. Вона лежить на кухонному столі. Звичайна чайна ложка, викована з нержавіючої сталі, де панує залізо. Вона здається втіленням стабільності, холодна на дотик, важка, нерухома. Ви берете її в руку, відчуваєте шорсткість дрібних подряпин на металі, і ваш мозок миттєво формує звіт – це твердий предмет. Але цей звіт – велика брехня наших почуттів. Насправді, ви ніколи не торкалися цієї ложки і ніколи не зможете. Розділ 1. Ілюзія дотику. Те, що ви сприймаєте як дотик, це лише відчайдушний опір електричних полів. Коли ваші пальці наближаються до металу, електрони вашої шкіри починають відштовхувати електрони ложки з такою силою, що між ними завжди залишається прірва. Ви левітуєте над цією ложкою на відстані нанометрів, розділені невидимою бронею квантової механіки. Ви відчуваєте лише біль їхнього взаємного відштовхування, який ваш мозок люб'язно перекладає мовою тактильних відчуттів. Приготуйтеся. Зараз ми вимкнемо фільтри людського сприйняття. Ми почнемо падіння, яке триватиме вічність у масштабах мікрокосмосу. Ми входимо в залізну безодню. Перший крок нашої подорожі – це масштабування. Світ навколо починає розширюватися з божевільною швидкістю. Стіни вашої кухні відлітають в нескінченність, стаючи далекими галактиками. Поверхня ложки, яка здавалася дзеркальною, раптово здимається вгору. Тепер вона нагадує порізаний шрамами ландшафт чужої планети. Те, що ми вважали ідеально гладким металом, виявляється поритим глибокими каньйонами та гострими піками. Це сліди механічної обробки, удари випадкових частинок пилу, мікроскопічні подряпини від мільйонів чаювань. На цій поверхні вирує життя, про яке ви не здогадувалися. Ми пролітаємо повз величезних, схожих на заплутані ліси ланцюжків органічних молекул. Це залишки жирів та протеїнів. Поміж ними, наче велетенські валуни, лежать поодинокі бактерії. Але ми стаємо ще меншими. Ми проходимо крізь шар оксидів і ржаву атмосферу ложки, де атоми заліза вступили в хаотичний шлюб з киснем із повітря. Тут панує безлад. Але під цим шаром бруду та окислення лежить справжня цитадель. Ми перетинаємо кордон чистого металу. Ласкаво просимо в царство заліза 56, найстабільнішого ізотопу Всесвіті. Тут хаос зникає. Перед нами постає неймовірне видовище. Нескінченні, бездоганні ряди атомів, вищікувані в ідеальну геометричну структуру. Це кристалічна решітка. У заліза вона кубічна, кожен атом знає своє місце, кожен вузол – це фортеця. Ви бачите мільярди однакових залізних сфер, що тягнуться у всіх напрямках, наче нескінченне дзеркальне місто, зведене божевільним архітектором. Це місце наповнене звуком. Це не шум, який може почути вухо, а низькочастотний гум самої матерії. Атоми не стоять на місці, вони дрижать.
Вони вібрують у своїх вузлах, наче ув'язнені гіганти, що намагаються вирватися з ланцюгів гравітації та електрики. Це тепло. Чим гарячіша ложка в вашому чаї, тим несамовітішим стає цей танець, тим сильніше атоми б'ються об стіни своїх невидимих кліток. Зупиніться на мить біля одного з цих гігантів. Подивіться на цей атом заліза. Він здається вічним, але він має історію, яка почалася задовго до появи Землі. Кожен грам цієї ложки – це попіл померлих зірок. Колись, мільярди років тому, ці самі атоми були викувані в ядрах масивних світил. Залізо – це фінальна точка зоряного синтезу. Коли зоря починає створювати залізо, вона підписує собі смертний вирок. Залізо не віддає енергію при злитті, воно її поглинає. В ту мить, коли серце далекої зорі перетворилося на залізо, вона колапсувала і вибухнула над новою, розкидавши цей дорогоцінний метал по всесвіту. Ця ложка – уламок зоряної катастрофи. Атоми заліза в вашій руці і атоми заліза в вашій крові, що тримають кисень у ваших еритроцитах – це брати-близнюки, народжені в одному космічному вогні. Ми вибираємо один єдиний атом. Ми націлюємося на проміжок між його зовнішніми оболонками. Ми готові покинути світ твердих об'єктів і зануритися в океан порожнечі, з якого насправді складається Всесвіт. Приготуйтеся. Далі світла не буде. Починається справжня безодня. Розділ 2. Велика порожнеча та примарна варта. Ми залишаємо позаду увпорядковані лаби залізної решітки. Ті велетенські куби, що здавалися нам фундаментальними стінами реальності, раптом бліднуть і розчиняються в мареві. Ми більше не дивимося на метал, як на сукупність атомів. Ми обираємо один єдиний атом заліза, об'єкт номер 26 у періодичній системі, і готуємося перетнути його поріг. Тут, на межі мікрокосмосу, нас чекає перше справжнє потрясіння. Це не стіна, не шкіра і не оболонка. Це кордон імовірності. Коли ми входимо в простір атома, нас охоплює первісний, майже космічний жах. Ми очікували побачити складний механізм, заповнений деталями, але натомість ми опинилися в центрі безмежної німої пустки. Це велика порожнеча. Людський розум не пристосований до розуміння масштабів атома. Ми звикли до світу, де речі заповнюють простір. Але атом заліза на 99,9% складається з абсолютного нічого. Щоб осягнути це, уявіть, що ми збільшили цей атом до розмірів величезного футбольного стадіону. Його зовнішні межі – це верхні ряди трибун, а його серце – ядро. Лежить на центрі поля. Це ядро за розміром не більше за маленьку зернинку солі. Все інше – простір між сіллю та трибунами – це порожнеча. Сліпуча, вакуумна пустка. Тут немає повітря, яким можна дихати. Немає світла, яке можна побачити оком, бо самі фотони світла – це гіганти порівняно з тими щілинами, крізь які ми зараз пролітаємо. Ми пливемо крізь океан ніщо, що проте пронизаний невидимою напругою. Це не порожнеча відсутності, це порожнеча потенціалу. Раптом тишу розриває дещо чужорідне. Ми входимо в зону дії 26 вартовів заліза. Це електрони. Забудьте шкільні підручники, де електрони малювали як маленькі планети, що чинно обертаються навколо Сонця ядра.
В реальному світі атома все набагато химерніше. Те, що ми бачимо зараз, це не партикли, це шторм. Це квантові привиди, що існують у стані суперпозиції. Кожен електрон заліза – не крапка в просторі, а хвиля імовірності. Вони не перебувають десь, вони розподілені. Ми бачимо їх як мерехтливі, розмиті хмари енергії, що пульсують із божевільною частотою. Вони як лопаті гвинта літака, що обертаються так швидко, що перетворюються на непрозорий диск. Саме цей танець створює ілюзію твердості ложки. Ви не можете просунути руку крізь метал не тому, що там зайнято, а тому, що цей електронний шторм б'є по ваших власних атомах мільярдів разів на секунду, створюючи непереборний бар'єр. Електрони заліза організовані в складні ієрархічні шари – орбіталі. Ми проходимо крізь зовнішні рівні, де панують валентні електрони. Саме вони відповідають за соціальне життя заліза, за його здатність з'єднуватися з киснем, створюючи іржу, або триматися за сусідів у сталевому сплаві. Але залізо має секрет, який робить його королем металів. Глибше, під зовнішніми шарами, ховається так званий 3D-підрівень. Тут електрони заліза поводяться незвично. Їх 5, і вони не мають пари. Вони обертаються навколо своєї осі, як маленькі дзиги, створюючи крихітні магнітні поля. Оскільки вони не скомпенсовані партнерами, кожен атом заліза стає мікроскопічним магнітом. Саме в цьому розділі нашої подорожі ми відчуваємо дивну силу, що намагається розвернути нас у просторі. Це магнетизм. Душа заліза, що народжується з асиметрії квантового танцю. Чим далі ми просуваємося вглиб, тим сильнішим стає тиск. Порожнеча стає густішою. Це здається парадоксом. Навколо нас все ще немає нічого матеріального, але напруженість електричних полів зростає до таких значень, що сама тканина простору здається розпеченою. Ми проходимо крізь внутрішні укріплення електронів. Тут енергії набагато вищі. Ці електрони прикуті до ядра з неймовірною силою. Вони старі вартовики, що не бачать світла зовнішнього світу. Їхній рух настільки стрімкий, що поняття часу для них стирається. Для електрона, який ми щойно оминули, від моменту створення цієї ложки в недрах зірки до моменту, коли вона потрапила до вашої чашки, пройшло не мільярди років, а лише нескінченна низка миттєвих квантових стрибків. Ми відчуваємо, як нас починає притягувати до центру. Попереду, за мільйонами кілометрів, в масштабі нашої подорожі, порожнечі з'являється дещо нове. Це не розмита хмара і не примарна хвиля, це об'єкт. Він настільки малий, що його майже неможливо помітити в цій величній пустці, але він настільки важкий, що навколо нього викривляється саме розуміння маси. Ми наближаємося до ядра. Те, що ми бачили досі – кристали, поля, електронні шторми – були лише декораціями. Там, попереду, в сліпучій точці в центрі стадіону, захована справжня таємниця матерії. Ми залишаємо зону імовірності і входимо в зону чистої, нещадної сили. Ми наближаємося до цитаделі, де 30 нейтронів і 26 протонів стиснуті в обіймах, що міцніші за смерть. Ми готові побачити ядро. Подорож до серця заліза стає небезпечною. Тепер ми маємо справу не з електрикою, а з ядерним вогнем. Розділ 3. Цитадель. Обитель ядерного вогню.
Ми щойно подолали пустку, що здавалася нескінченною. Позаду залишилися розмиті примари електронів, чий танець створював оманливу ілюзію твердості та об'єму. Тепер ми стоїмо перед об'єктом, який є причиною існування всього, що ви бачите, відчуваєте або називаєте собою. Перед нами ядро, серце заліза. Щоб ви зрозуміли, куди ми потрапили, забудьте про все, що ви знали про пропорції. Якщо атом заліза – це величезний кафедральний собор, то ядро, до якого ми наблизилися, це крихітна муха, що зависла в самому центрі цього собору. Проте в цій мусі зосереджено 99,9% всієї маси храму. Усе, що ми пролетіли до цього – гігантські зали, вітражі електронних орбіталей, нескінченні склепіння порожнечі – важить менше, ніж пил на крилах цієї мухи. Ми підходимо до об'єкту, де щільність матерії переходить межу здорового глузду. Ядро – це не просто твердий предмет, це концентрат реальності. Якби ми могли взяти звичайну чайну ложку і наповнити її лише речовиною ядра, без порожнечі, без електронних хмар, ця ложка важила б приблизно 2 мільярди тонн. Це вага приблизно 400 пірамід Гізи або цілого гірського хребта, стиснутого в об'єм одного ковтка чаю. Якби ви випустили таку ложку з рук, вона б не впала на підлогу, вона б прошила вашу квартиру, фундамент будинку і земну кору, як розпечену голку прошиває шматок масла, і зупинилася б лише в самому центрі земного ядра. Поле битви, протони та нейтрони. Перед нами постає скупчення 56 велетнів, що щепилися в обіймах, подібних до яких немає в макросвіті. В ядрі заліза 56 ми бачимо 26 протонів та 30 нейтронів. Разом ми називаємо їх нуклонами. Це не статична купка кульок, це бурхливий пульсуючий клубок енергії. Протони – носії позитивного електричного заряду. Згідно з усіма законами фізики, вони мають ненавидіти один одного. 26 однакових зарядів, стиснутих у такому тісному просторі, мають розлетітися в різні боки з силою, подібною до вибуху наднової. Вони відштовхуються з люттю, яку неможливо описати словами. Чому ж ядро не розлітається? Чому ця чайна ложка у вашій руці не вибухає прямо зараз, перетворюючи місто на попіл? Тому що тут панує сильна ядерна взаємодія. Ми входимо в зону дії сили, яка в сотні разів потужніша за електрику. Це ядерний клей. Сильна взаємодія не знає компромісів. Вона діє лише на неймовірно коротких розмірах, лише тоді, коли нуклони буквально втиснуті один в одного. Уявіть двох професійних борців сумо, які ненавидять один одного понад усе на світі. Вони з усіль сил упираються руками в груди суперника, намагаючись його відштовхнути. Це електричне відштовхування протонів. Але раптом на їх спини накидають тисячі сталевих ланцюгів, які стягують їх докупи з такою силою, що вони не можуть поворухнутися. Ці ланцюги – це сильна ядерна взаємодія. Нейтрони в ядрі заліза 56 відіграють роль миротворців. Вони не мають електричного заряду, тому не відчувають ненависті протонів, але вони володіють клеєм сильної взаємодії. Вони просочуються між протонами, обіймаючи їх, розбавляючи їхній електричний гнів і додають ядру стабільності. Залізо 56 – це ідеальний баланс, це точка спокою.
Це ядро настільки досконале, що воно є найбільш енергетично вигідним у всьому всесвіті. Саме тому зірки помирають на залізі. Вони можуть спалювати водень, гелій, створюючи енергію, але як тільки вони доходять до заліза, реакція зупиняється. Залізо – це ядерний попіл. Воно настільки стабільне, що з нього неможливо вичистити більше енергії. Ви тримаєте в руках елемент, на якому зупинилося розвиток космічного вогню. Ми наближаємося ще ближче. Тепер ми бачимо, що поверхня цих протонів і нейтронів не є гладкою. Вони здаються киплячими. Поверхня ядра постійно вібрує. Нуклони всередині ядра заліза-56 поводяться як драпля неймовірно густої рідини. Вони перекочуються, міняють місцями, пульсують у ритмі, який ми сприймаємо як квантові стани. Тут панує нестерпний тиск. Сама тканина простору навколо ядра викривлена його колосальною густиною. Якби ми мали очі, здатні бачити ядерні поля, ми б побачили сліпучий туман мезонів, частинок, якими нуклони постійно перекидаються один з одним, щоб підтримувати зв'язок. Це нагадує божевільну гру в м'яч на швидкості світла, де кожен кид – це передача сили, що тримає світ укупі. Але подорож не закінчена. Ми бачили фортецю, ми бачили її захисників, тепер нам треба пройти крізь шкіру самого протона. Нам потрібно зазирнути всередину того, що вважалося неподільним. Там, у самому серці протона, нас чекає щось іще складніше. Світ, де поняття частка остаточно зникає, поступаючись місцем чистому кольору і вічному ув'язненню. Ми готуємося до зустрічі з кварками. Ми наближаємося до останньої межі залізної безодні. Розділ 4. Кварковий шторм. Останній поріг. Ми стоїмо на порозі, де сама логіка звичного світу не просто ламається, вона згорає. Перед нами поверхня одного єдиного протона, взятого з серця атома заліза. Те, що ми раніше називали частинкою, виявляється не каменем, не кулькою і навіть не твердим об'єктом. Це кипляче енергетичний кокон, межа, за якою закінчується поняття матерія і починається чиста геометрія сили. Прорив усередину – пекло імовірності. Коли ми перетинаємо межу протона, нас зустрічає не тиша, а божевільний хаотичний рух. Ви очікували побачити 3 спокійні точки кварки? Натомість ви потрапили в епіцентр квантового шторму. Всередині протона заліза немає порожнечі. Весь його об'єм заповнений так званим морем віртуальних частинок. Кварки та антикварки постійно народжуються з нічого і миттєво анігілюють, спалахуючи і зникаючи за мільярдні частки наносекунди. Це схоже на поверхню розпеченого океану, де кожна крапля – це нескінченно малий вибух енергії. Уявіть собі закриту кімнату, в якій одночасно літають мільйони розлючених бджіл. Вони з'являються з повітря і зникають у ньому, створюючи неймовірний тиск і гул. Але серед цього хаосу ви помічаєте 3 королів, 3 частинки, які не зникають. Це валентні кварки. Саме вони визначають, що цей об'єкт – протон, і що він належить залізу, а не чомусь іншому. В протоні заліза ми бачимо 2 верхніх кварків та 1 нижнього. Вони не сидять на місці, вони танцюють у несамовитому ритмі, пов'язані між собою невидимими, але нерозривними нитками. Ці 3 кварки – справжнє дно нашої подорожі. За всю історію науки людство не знайшло нічого дрібнішого.
це фундаментальні цеглини. Все, що ми колись любили, все, до чого торкалися, всі зорі, які ви бачили, і ця чайна ложка в склянці – все це побудовано з цих 3 типів гравців, які грають у свою нескінченну гру. Глюони – космічні пружини. Але що тримає кварки разом? Чому вони не розлітаються, адже їхня енергія руху колосальна? Відповідь ховається в частинках, які ми називаємо глюонами, від англійського «glue» – клей. Глюони – це носії сильної взаємодії. Але вони працюють зовсім не так, як гравітація чи електрика. Гравітація слабшає з відстанню. Електрика теж, але сильна взаємодія поводиться як ідеальна гумова пружина. Уявіть, що 2 кварки з'єднані міцним гумовим джгутом. Поки вони близько один до одного, джгут провисає, і вони майже не відчувають його сили. Вони можуть вільно рухатися в межах своєї кімнати. Це називається асимптотичною свободою. Але варто одному кварку спробувати втекти, спробувати покинути межі протона, і гума натягається. Чим далі він віддаляється, тим страшнішою стає сила, яка тягне його назад. Саме тому в нашому світі не існує вільних кварків. Вони вічні в'язні своїх ядерних тюрем. Ви не можете витягнути один кварк з ложки. Якщо ви спробуєте це зробити, приклавши неймовірну енергію, гумовий джгут просто лусне, але на місці розриву з чистої енергії миттєво народяться нові кварки. Природа краще створить нову матерію, аніж дозволить кварку залишитися на самоті. Таємниця маси. Енергія, що стала вагою. А тепер приготуйтеся до головного відкриття нашої подорожі. Ви тримаєте ложку в руці і відчуваєте її вагу. Ви думаєте, що ця вага – це сума всіх кварків. Це не так. Валентні кварки складають лише близько 1% маси цієї ложки. Де ж решта 99%? Звідки береться вага сталі? Відповідь приголомшує. Решта ваги – це чиста енергія руху кварків і лють глюонних полів. Уявіть порожню коробку, яка майже нічого не важить. Всередині літають 3 крихітні мухи, але ці мухи рухаються з такою божевільною швидкістю, і вони так сильно пов'язані магнітними пружинами, що коли ви піднімаєте коробку, вона важить тонну. Вага, яку ви відчуваєте своєю рукою, тримаючи чайну ложку, це не вага речовини, це вага енергії, замкненої всередині атомів. Ви тримаєте в руках застиглий рух. Маса – це лише енергія, яка змушена ходити по колу. І останнє, що ми бачимо, це те, що фізики дали назву «колір». Звісно, всередині протона немає кольорів, бо він менший за довжину хвилі світла. Колір – це метафора для особливого типу заряду. Кварки бувають червоними, зеленими та блакитними. Всесвіт вимагає гармонії. Протон може існувати лише тоді, коли він білий, тобто коли в ньому змішані всі 3 кольори в рівній пропорції. Це вища математика природи, яка стежить за тим, щоб хаос кваркового шторму завжди призводив до стабільного результату. Ми досягли дна. Нижче лише квантова піна, теоретичні струни або чиста порожнеча, з якої виникає простір-час. Ми пройшли путь від холодної сталі до киплячого кваркового пекла. Розділ 5. Тканина буття. Поле Гіггса та квантова піна. Ми стоїмо на дні, де кварки здаються велетнями. Ми подолали 9 порядків величини. Але подорож не закінчена, бо ми досі не відповіли на головне питання.
Чому все це взагалі існує? Чому ці частинки мають вагу? Чому простір – це не просто порожня сцена, а дійова особа? Океан Гігза. Звідки береться вага? Ми виходимо за межі поняття частинка. На цьому рівні кварки та глюони починають виглядати не як об'єкти, а як вузли на нескінченній тканині. Весь простір навколо нас, навіть у найглибшій порожниці всередині атома заліза, заповнений чимось невидимим. Це поле Гігза. Уявіть, що весь Всесвіт – це безмежний басейн, заповнений густим прозорим сиропом. Деякі частинки пролітають крізь цей сироп, майже не помічаючи його. Це фотони, частинки світла. Тому вони не мають маси і летять із максимальною швидкістю. Але кварки, з яких складається наша ложка, це наче люди в одязі, що намагаються бігти крізь цей сироп. Сироп липне до них, сковує їхні рухи, чинить опір. Цей опір і є те, що ми називаємо масою. Кожен атом вашої ложки важкий лише тому, що він постійно взаємодіє з цим невидимим океаном, який пронизує все буття. Маса – це не внутрішня властивість заліза, це тертя його об саму тканину Всесвіту. Без поля Гігза частинки заліза розлетілися б зі швидкістю світла, і ложка ніколи не змогла б стати ложкою. Якщо ми зменшимося ще в мільярди мільярдів разів, ми досягнемо межі, де навіть кварки зникають. Деякі вчені вважають, що на цьому рівні частинок не існує взагалі. Замість них ми бачимо струни. Уявіть мікроскопічні нитки енергії, що вібрують у 10 чи 11 вимірах. Те, що ми сприймали як кварк заліза, це лише певна нота, яку грає ця струна. Інша вібрація – і це вже електрон, ще інша – і це фотон. Весь атом заліза – це не конструктор з деталей, а симфонія космосу. Кожен протон у ній – це акорд, що звучить без зупинки мільярди років. Ми не просто подорожуємо до центру атома, ми слухаємо першоджерело реальності. Квантова піна. Конець простору і часу. Тепер ми на самій межі, на планківській довжині. Тут закінчується геометрія. Ми звикли думати, що простір – це рівна поверхня, як стіл, на якому лежить ложка. Але тут, на самому дні, простір виявляється квантовою піною. Тут час і простір розриваються. Тут немає ліво чи право, раніше чи пізніше. Це хаос, з якого народжується Всесвіт. На цьому рівні атом заліза і сама порожність навколо нього стають нерозрізними. Ми бачимо, що ложка – це не об'єкт, у якому знаходиться простір. Ложка – це і є сам викривлений простір, який на мить набув такої складної форми. Ми досягли межі, за якою людські слова втрачають значення. Тут панує чиста математика і вічне мерехтіння енергії. Розділ 6. Залізне відлуння. Від серця зірки до серця людини. Тепер ми починаємо стрімкий підйом. Квантова піна застигає у струни. Струни стають кварками. Кварки об'єднуються у нуклони. Нуклони заковуються в ядро. Навколо ядра спалахують електронні хмари. І ми знову бачимо кристалічну розчітку заліза. Ми вириваємося з поверхні металу і знову опиняємося на вашій кухні. Але тепер цей предмет у ваших руках не просто столове приладдя. Це священний артефакт. Подивіться на цю ложку. А тепер подивіться на свої вени на зап'ясті. Ви бачите там синюватий відтінок крові?
У центрі кожного еритроцита у вашому тілі знаходиться точно такий самий атом заліза, який ми щойно досліджували всередині ложки. Атом заліза в ложці та атом заліза у вашому гемоглобіні – це рідні брати. Вони були викувані в одній і тій самій зірці. Коли та гігантська зоря помирала, вона викинула свої нутрощі в космос. Частина цього заліза мільярди років по тому зібралася в родовище руди, з якого зробили цю ложку. А інша частина потрапила в ґрунт, потім у рослини, а потім у вашу кров. Ви і ця ложка – частина одного й того самого потоку матерії. Кожного разу, коли ви торкаєтеся металу, ви торкаєтеся своєї далекої космічної історії. Залізо – це фінальна точка, це найстабільніший елемент. Навіть якщо цей всесвіт триватиме трильйони трильйонів років, залізо залишиться останнім свідком. Є гіпотеза, що в далекому майбутньому, коли всі зорі згаснуть, а чорні діри випаруються, через квантове тунелювання вся матерія Всесвіту може перетворитися на залізні зорі. Залізо – це мета, до якої прагне фізика. Ця ложка – це не просто тимчасовий предмет, це частинка вічності. Вона переживе ваші спогади, вона переживе цивілізації. Якщо ми покладемо її на полицю і забудемо, її атоми все одно продовжуватимуть свій тихий, невидимий танок. Вібруючи в ритмі поля Гіггса, поки існує сама тканина простору. Ви відкладаєте ложку, вона дзвенить об стіл. Для стороннього спостерігача це просто звук металу. Для вас це відлуння зіткнення двох складних квантових світів. Подорож до центру атома змінила не світ навколо вас, а ваш погляд на нього. Ви тепер знаєте, що за кожним предметом, за горнятком кави, за вікном, за шкірою коханої людини ховаються ті ж самі прірви порожнечі, ті ж самі танцюючі привиди електрони і те ж саме кваркове пекло. Ми – це спосіб Всесвіту пізнати самого себе. Ми складаємося з того самого попелу зірок, що і цей метал. Ми – це усвідомлена порожнеча, яка на мить замислилася над власною природою. Ви робите ковток чаю. Ложка спокійно лежить поруч. Подорож закінчена.